Вітаю! Сьогодні 16 вересня 2022 року. Триває 205-та доба героїчного спротиву української нації відкритому російському воєнному вторгненню. Усюди, де ступала нога окупанта на територіях, з яких ворога було вибито, виявляються докази тортур, катувань та нелюдського ставлення до цивільного населення. Так, у звільненому Ізюмі на Харківщині знайдено масове поховання людей. Росія всюди залишає по собі смерть і повинна за це відповідати. До справедливого суду мають бути притягнуті як замовники геноциду українського народу, так і виконавці, на руках яких кров і страждання людей. Світ має знати правду і зробити все, щоб держава-терорист, яка відповідальна за розв'язання цієї війни, ніколи знову не посягалася на права і свободи громадян нашої країни. Батальйони 1-ї окремої бригади спеціального призначення імені Івана Богуна продовжують виконання бойових завдань на південному, північному та східному напрямках. Ворог завдав 11 ракетних, 15 авіаційних ударів та здійснив 96 обстрілів із систем реактивної артилерії по об'єктах на території України. На багатьох напрямках противник обстрілював інфраструктуру із танків та артилерії різних типів. На сіверському напрямку в районі населеного пункту Лугівка Сумської області. На харківському напрямку, зокрема з території Російської Федерації, в районі Гоптівки, Казачої Лопані, Малої Вовчої, Зибиного та Стрілечої. На слов'янському напрямку Дворічна та Гороховатка. На краматорському напрямку Пришиб, Тетянівка, Пискунівка, Райгородок, Стародубівка, Білогорівка, Сіверськ, Роздолівка та Спірне. На Бахмутському напрямку Нью-Йорк, Лиман, Миколаївка, Друга, Зайцеве, Одрадівка, Соледар, Бахмут, Бахмутське, Яковлівка та Веселе. На Авдіївському напрямку Мар'їнка, Красногорівка, Первомайське, Авдіївка та Водяне. На Південнобузькому напрямку фіксувався вогневий вплив ворожої артилерії вздовж всієї лінії зіткнення. Крім того, окупанти вели повітряну розвідку БПЛА та здійснили 34 літаковильоти оперативно-тактичної авіації для завдання ударів по території Херсонської і Запорізької областей. Сили оборони України успішно відбили атаки в районах населених пунктів Одрадівка, Зайцеве, Бахмут, Весела Долина, Авдіївка та Новомихайлівка. Протягом минулої доби для підтримки дій наземних угруповань авіація Сил оборони здійснила 18 ударів по місцях зосередження живої сили і техніки противника. Підтверджено ураження 13 опорних пунктів, районів зосередження озброєння військової техніки та 5 позицій комплексів протиповітряної оборони. Втрати ворога уточнюються. Бережіть себе, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Підписуйтесь на наші сторінки в соціальних мережах. Богун.Бригейд. Ми зброя, що захищає світ. Віримо в Збройні Сили України. Слава Україні!